Ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. Сьогодні в Україні відзначається День прапора. В Миколаєві о 9-й годині розпочнеться урочиста церемонія підняття великого державного прапору України на Соборній площі та біля адміністративного будинку облдержадміністрації, що на вулиці Адміральській. Одночасно з цим державний прапор буде піднято біля будинків 4 райдержадміністрацій. У Матвіївці покладуть квіти до меморіалу загиблих воїнів, мешканців мікрорайону. Аналогічний захід відбудеться і у Варварівці. О 10-й годині у художньому музеї імені Верещагіна відбудеться майстер-клас «Вишиванка – символ України». І до інших подій. В яхт-клубі стартувала дитяча регата, присвячена Дню Незалежності України та Кубку Юрія Макарова, почесного громадянина Миколаєва. Участь у регаті взяло 98 учасників на 94 яхтах. Регата стартувала. Учасники керують яхтами різних класів. Задіяно класи «Оптиміст», «Кадет», «420», «Фін», «Лазер», «Промінь». Ось. Взагалі всі класи, які є у нас в Миколаєві. Через відсутність вітру одну гонку 21 серпня було відмінено. Тому сьогодні заплановано виконати 4 гонки. Гонка полягає у молодших класах. Це оптиміст. Ось ці маленькі вітрила. Це трикутник. Пройти 3 знаки. Перший, другий, третій і фінішувати. А дорослі класи, у них трикутник петля. Гонка в середньому займає 45 хвилин. Страхують яхтсменів 10 тренерів на катерах. Забезпечують безпеку на воді та спостерігають за ходом змагань. Хочеш за борт, обтрудняйся на поривах. Догоняй. 9-річний Артем Гаркуша вітрильним спортом займається 3 місяці. Участь в регаті бере вперше. Під час другої гонки яхта хлопця набралася води і з дистанції зійшла. І на ходу іди, очерпувайся. В одну руку шкоти і перо, другою береш і очерпуєш. Завжди так робиш. Відчерпавши воду з яхти, Артем розповів, яких правил потрібно дотримуватися під час змагань. Потрібно йти зигзагами, тягнути вітрило і дивитися, щоб вітрило працювало. Фініш учасників контролюють головний суддя Максим Короб, секретар змагань Інеса Тараненко та ще 10 тренерів. Тренер Андрій Буйбаров розповідає, як визначають переможців у вітрильному спорті. Змагання складаються із серії перегонів. Проводяться від 5 до 12 перегонів зазвичай в кожному класі яхт. Кожен клас яхт починає старт окремо. Це абсолютно ідентичні яхти. Кожні перегони – це як окремі змагання. Очки нараховуються яхті після прибуття і на фініш. Тобто, припустимо, яхта фінішувала перша, їй нарахують одне очко. Якщо яхта прийшла 10-та, то у неї буде 10 очок. Потім очки всіх гонок додаються, і яхта, у якої найменша сума очок, посідає перше місце. І так далі. У кого менше очок, той посідає більш високе місце. Регата триває 4 дні. 23 серпня проведуть ще одну гонку, а 24-го підіб'ють підсумки, говорять організатори. Нагороджувати переможців будуть 27 серпня в обласному яхт-клубі. Вікторія Андрушків, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину це всі новини. Свою роботу продовжує ранкове шоу «Новий день». Я передаю слово своїй колезі Ірині Федоровській. І прощаюся з вами. Ми з вами у цій студії зустрінемось вже о 13:30. Гарного вам дня!